Шансон – це не зовсім те, що ми звикли чути в маршрутному таксі. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії показав прем'єру концерту вистави «Я ні про що не жалкую». Український театр не припиняє приємно дивувати свого глядача. Над прем'єрою працювали давно та плідно, адже унікальність вистави в тому, що задіяні актори, вокалісти, оркестр та балет театру. А пролунав концерт шести різними мовами. Це вже третя вистава «Тріптіх» у ювілейному сезоні. Знаете, часто зрители, не зрители, а пассажиры маршруток жалуются, что звучит шансон. И мы в контр вот этим жалобам, где звучит, ну, будем говорить, такой уличный шансон, иногда тюремный шансон. Вот, мы показываем классический шансон. Вот, то, что исполняли лучшие певцы Азнавур, Серж Генсбург, Эдит Пиаф, ну и так далее. Шансон співають не лише голосом, а й серцем. В цьому точно переконались глядачі, які залишились під небувалим враженням від почутого та побаченого. Артисти просто вилажуються, видно, що стараються для людей. Іменно вони в своєму призванні. Тобто вони, наскільки приносять людям радість, і от, пройдя от этот, свій путь тернистий, як говориться, на сцені, вони іменно виконують свою роль, вони, наверное, все-таки сотворены Богом для этого всего. Была в Швеции, в Королевском театре. Великолепно. Просто, ну, наши, украинцы, это, ну, респект, я не знаю, как передать словами. Просто на самом деле бесподобно. Сейчас приезжает дочка, придут сюда с мужем. Из Королевского театра со Швеции. Потому что это невозможно передать словами. Вистава для багатьох стала ще й пізнавальною, адже не всі знали, що неабиякий внесок до розвитку стилю шансон доклала Україна. Одесит Петр Лещенко і київлянин Олександр Вертинський дали толчок душевного стиля исполнения, который обозначен на записи спеціальним терміном «шансон». До кінця театрального сезону часу залишилось обмаль, але Український театр драми та музичної комедії планує показати ще три прем'єрні вистави. І одну з них, я не можу сказати «люблю», на малій сцені вже за тиждень зможуть побачити всі бажаючі. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.